Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі у нас для вас сюрприз. Трохи поплавився їх інвентар. Сьогодні в наших гостях автор пісні «Байрактар», який завітав до Дніпра, Тарас Бровок, підполковник ЗСУ, сценарист та, власне, автор відомої пісні «Байрактар» і інших, які стали народними такими вже хітами. Вітаю вас! Ми раді вас вітати в Дніпрі. Доброго дня. Ну, по-перше, чому сюди приїхали? Ну, оскільки я в даний момент служу в командуванні сухопутних військ України, і місія нашого відділу не тільки інформувати, моніторити і протидіяти, але ще в цей буремний час ми ще для себе визначили таку місію, як підтримати бійців поранених в госпіталях, підтримати тих, хто зараз на нулі, показати їм, що вони ніким не кинуті, не забуті. Тобто такий невеличкий гастрольний турчик в одній особі. Буду веселити хлопців, піднімати настрій, вселяти якусь впевненість і трошки відволікати від тих буденних жахливих подій. А хлопцям будете співати? Так, буду співати свою пісню. Клас. Тарасе, хочеться детальніше поговорити з вами про наше життя. Кожного з нас, українця, розділилось на до та після. Тож про життя до. Чим жили, чим займалися? Яким було ваше життя? З 1988 року по 2006, я коротко скажу, я служив в армії, тобто кадровий військовий. Суворовське училище, воєнне училище, військова академія, ад'юнктура і так далі. Останнє місце служби – журнал «Військо України», але тоді якраз було тотальне скорочення, знеміцнення української армії, і я потрапив під це скорочення, відповідно, я останні 16 років був кіносценаристом, телепродюсером, телеведучим, ким тільки не був, одним словом. І власний продакшн телевізійний маю, спільний співвласники з Дмитром Наумовим. Ну, а в 24 лютого цього року, відповідно, підписав контракт зраночку. Тобто, чекайте, у вас був вибір, медійний фронт інформаційний, який також важливу роль грає, чи фактичний фізичний фронт військовий? Скажу чесно, я ще за декілька місяців до війни зв'язався зі своїми друзями, побратимами в командуванні сухопутки, з якими колись служили разом. І ми обговорювали якраз питання, просто в такій невимушеній розмові, про те, що у нас пропаганда, а зокрема воєнна пропаганда військова, вона просто відсутня, практично відсутня. А це такий важливий елемент. От орки 500 мільйонів, ото 5 мільярдів щороку вкидають в антиукраїнську пропаганду, в основному направлену на мілітарну складову. Зараз після цих подій ще більше, вони подвоїли практично цей бюджет. А у нас якось все це на такому низькому рівні. І ми от говорили про те, давай піднімати. І от полковник Сергій Череватий, мій друг, а зараз вже і командир мій, каже, давай психани і вертайся в армію, а я психану і вернусь. І от я одяг форму, підписав контракт і, бачите, працюємо. Оці тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі говорили про це, війська стягувалися. Українці в цілому не вірили, що це станеться. Чи вірили ви в це? На 98%. Тобто це практично було переконання. Тобто 24 лютого для вас не було новиною. Ви чітко розуміли зранку, куди ви будете йти, які будуть ваші дії. Військома. Так. Коли вам, власне, прийшло на думку написати пісню першу? «Байрактар» – це була перша пісня? «Байрактар» – це перша пісня, а от «Хаймарс», яка от в понеділок вийшла, це 26-та вже. 26-та, третя пісня, не віриться. Так. Звідки стільки? Ну, я вам скажу чесно, що це одне із завдань, яке я виконую. Ми просто зрозуміли, коли той же Сергій з командування сухопутних військ, вони просто телефонують мені, я як окрема одиниця сидів на своєму продакшені, оскільки як війна почалась, штаби поміняли дислокацію і не мали певних технічних можливостей для того, щоб робити контент, там десь треба текст підчитати, десь щось підзаписати, підмонтувати і так далі. Відповідно, а в мене, оскільки є власний продакшен, я там оселився і отримав завдання. Одне із завдань 28 лютого було, а може ми щось про «Байрактар» напишемо? А чому б і ні? Я сів, досить швидко написав пісню. І от коли ми 1 березня виклали її, навіть без кліпу, тому що я її реально за 15 хвилин написав, якось бабахнуло. За 15 хвилин написали пісню, яка стала народним хідом? Так само, як за 20, тільки на 5 хвилин менше. За 15 хвилин написав, і потім ще години дві зробив швидко фонограму, навіть кліпа не робив, просто якийсь
картинку статично там завішав. І ми зрозуміли через два тижні, коли у нас підписників на Фейсбук-сторінці сухопутних військ було 30 тисяч, а через два тижні 830 тисяч. Ми зрозуміли, що це дуже дієвий інструмент. Це Байрактар. Це Байрактар. Ну, це як пісні, це дуже дієвий інструмент для підтягування аудиторії, для привернення її уваги. Мало того, що воно виконує функцію цю таку заспокійливу, розважальну, воно ще й притягує аудиторію до правильних офіційних інформаційних джерел, зокрема наших військових, де ми вже надаємо правильну інформацію, запускаємо в суспільство правильні меседжі, наративи. Тобто завдання основне було не тільки підняти бойовий дух, а й примусити людей за їх власним бажанням читати от саме офіційні джерела. Це був такий пробничок. Тобто ми не знали, що з цього вийде. Можливо, ніхто ж не знав, що я напишу пісню. Просто сказав, може віршик якийсь написати, може постер якийсь придумати. Бог його знає. Но Байрактари зараз допомагають. Окей? Вийшла пісня, прийшла, написали пісню. І виявилося, що це дуже класний інструмент. В подальшому ми і почали писати. Ну, я продовжував писати пісні. Якщо говорити про хіти Байрактар, нова пісня Хаймарс, потім «Від заходу до світанку», «Стугна», «Піхота». От якщо зробити топ-5, хто посідає другу сходинку після Байрактару? Байрактар посідає другу сходинку. Це особисто моя суб'єктивна точка зору. Є за цей час, за час війни написані оці пісні. У мене є одна пісня, яка далеко попереду всіх інших. Ну просто, вони всі класні. Ну як для мене, це мої дітки, яких я виносив, викохав і народив. Але є пісня «Я щасливий». І от це із серії тих пісень, які, здається, що краще ти вже ніколи не напишеш. Я, звісно, розумію, що ще все попереду. Але зараз, на даний момент, це best. Я вважаю кращою пісню. Просто. Як багато аудиторії відгукнулося на цю пісню? Я щаслива. Дуже багато. Мені навіть... мені шкода, що не так багато, як на Байрактар, але мені дуже приємно, сказали мої земляки з Вінниччини, сказали у нас на місцевому телебаченні, цю пісню в 12 годин разом з гімном пускають. Я не знаю, це досвідовий період було, десь місяць, може навіть більше. От. Ну це круто, це аж викликає якесь зворушення таке певне. Можна казати, що у вас є вже альбом? Уже три альбоми «Байрактар» є в соціальних мережах. Три альбоми. «Байрактар 1», «Байрактар 2» і «Байрактар 3». Слава Богу, знайшовся український дистрибутор, який каже, чого ми все це не поширюємо у світ. Я кажу, ну в мене немає ні часу, ні обізнаності, як це все робити технічно. Люди сказали, ми все це будемо робити, давай. Навіть от зараз «Байрактар 3» альбом, який буквально реліз днями відбувся, там є одна пісня, яка ще навіть не вийшла в світ. Я не встиг зробити ще кліп фізично. Вже як повернусь в Київ, тоді... А про що пісня? Пісня називається «Торба». Вона присвячена керівництву Московії, тобто безпосередньо там Путіним, Лавровим і всі ці швалі. Яким буде торба? А яким буде торба? Там так і починається вам усім торба, що із західного котиться горбу. І там основний меседж – це летить небом голуб миру, там в кожному приспіві. Летить небом голуб щастя, голуб правди, голуб віри, там байдуже чого, але ви на них не дивіться, це не для вас і не про вас. А вам завжди так легко було писати пісні? Чи от саме зараз, коли... є з чого. Ви розумієте, от, наприклад, це хобі. Я з дитинства пишу, от реально, з дитинства пишу пісні, в мене їх сотні, десь фіксую, десь не фіксую, і на моїй там YouTube-сторінці можна їх багато знайти. Але завжди це не було моєю професійною діяльністю, тобто це не те, що мене годувало. Я ніколи не, як я казав, я фіксую пісні, я цим не заробляю, і не, але я цим живу. Вони постійно мені крутяться в голові, приходять, диктофон забитий завжди мелодіями, якимись фрагментами текстів, які потім розгортаю, або десь на поличку кладу. А зараз моє хобі стало моєю основною діяльністю. Це дуже мега круто. Тобто я кайфую від того, що роблю. Відповідно, і суспільство має, відгук є. Оскільки це робиться щиро, я бачу результат. В одному з інтерв'ю ви казали, що орки бісяться кожного разу, коли ви випускаєте нову пісню. Ви знаєте, як приємно дивитися ці там 60 хвилин з цими параноїками там. В крайній раз, звичайно, вони не могли сказати про Байрактар, зараз вони про Хаймарс. Про Хаймарс розказували, теж там лаяли. І я це, знаєте, я кожен раз, коли це дивлюсь,
Я бачу, як ми так інформаційного ляпаса цьому скаженому, конченому ведмедю по морді тільки на-на! І вони ха-ха-ха! Це клас просто. Хай бісяться. Клас. Ваші питання, будь ласка. Можна запитання. Якщо повернутися в 2014 рік, війна ж почалася в 2014-му, тоді у вас не було такого поруху душевного йти в армію? Був. Більше того, мені подзвонили з військкомата, сказали, вам треба повістка, чи ви прийдете? Ні, я прийду. Я коли йшов в військкомат, в мене були, чесно скажу, такі досить змішані почуття, я не міг збагнути. Я розумію, що таке держава, я розумію, що таке кордони, я абсолютно свідома людина. Але я не міг зрозуміти, чому зараз здорові хлопці з Донецька і Луганська масово тікають в Київ, в Львів, а львів'яни і кияни їдуть захищати їх дім. Ну, їх маленький дім. Наш дім – це Україна, тут питань нема. Але оці змішані почуття, я коли бачив, я постійно десь проти колони основного напрямку рухаюсь. Я прийшов, мені сказали, що вперед все, і, ну, я не пройшов комісію тоді. Я і зараз би не пройшов її, але дуже-дуже попросився. Ну, є, як... Ще да. Трошки про пісні. Для кого вони? Це для цивільних чи для військових? Ви якось собі тримаєте в умі аудиторію? І чи популярні вони вже за кордоном? Вони для всіх. Вони для всіх. Вони і для цивільних. От згадайте, навіть ті перші дні війни, кінець лютого місяця, люди розгублені, люди інформаційні, ну грубо скажу, інформаційні кормушки, до яких люди звикли і ходили кожен раночок, да, там, так, в обід, хто коли. Вони призупинили свою діяльність, вони не знали, як коментувати, вони не мали джерел інформації. Єдині от військові джерела інформації були на той момент доступні, об'єктивні, і, власне, то джерело, яке наповнювали ми, Фейсбук-сторінка от сухопутних військ України. Ми давали не тільки військову інформацію, але ми хотіли ще розважити. Ми хотіли заспокоїти суспільство. Тому це на них розраховано. Звичайно, це розраховано і на військових, і на тих, хто на нулі. Можливо, у них немає такого доступу до там, інтернету і до інших там, якихось інших джерел інформації. Але так чи інакше вони її отримують, вони її повинні отримати, щоб знати загальну обстановку на фронті і так далі. Звичайно, ми все це даємо. Тобто і пісні, і інша інформація розраховані на все суспільство, в принципі. А друге питання, за кордоном Байрактар. Байрактар – це Америка, це ті, де вже переспівали. Лос-Анджелеська якась команда переспівала, поляків переспівало штуки три. Це тільки тих, які до мене зверталися, що я давав, ну, не заперечував, дав дозвіл, переспівуйте, звичайно. Вони перекладали текст своєю мовою, посунув свій лад, якби. Британці, шведи, фіни, Канада, Італія, Франція, казав? Ні. Ну, одним словом, багато країн переспівали Байрактар. Це дуже приємно, тому що потім їхні ж видання, журналісти зв'язуються і кажуть, у нас оця пісня лунає. Чому? А, не знаю, мабуть, зайшла. Скажіть, коли для вас кінчиться війна? Ви знову повернетесь в медійний цей ринок? Не знаю, мені важко зараз відповісти на це запитання. Все буде залежати від ситуації. Дай Бог, щоб ми дожили до того кінця війни, до нашої перемоги. А там будемо дивитися. Якщо вдасться створити якийсь досі не існуючий, можливо, департамент якогось аудіовізуального контенту при Міністерстві оборони, я задоволенням продовжував працювати в тому, в чому я професіонал, але в рамках Міністерства оборони. А можна ще про творчі плани? Таке банальне, але таке звичне. Не знаю, зараз просто робимо ситуативно. Вийшов Хаймерс. Тарас, можна про Хаймерс? Ну, можна. Не знаю. От життя підкидає вам. Підкидає, так. Да, зараз інформаційне поле настільки насичене подіями, що... Це історії, ви спілкуєтеся з бійцями, з, власне, своїми зараз колегами? Зараз я ні з ким, я тільки виліз, вибачте, зі свого барлогу, тому що я там сидів і от, як кажуть, пілів контент, ну, грубо кажучи. А насправді ми ще займаємось документальними фільмами, наш відділ, зокрема, фільми про гендерні злочини росіян в Україні, ну, і таке інше, поки не буду розкривати всі карти. А зараз в рамках оцієї місії трошки підняти бойовий дух людям поранених і на нулі, відповідно, тут. А Дніпро стало перше місто, до якого ви вирішили так, приїхати? Так, це тільки-тільки я з Києва от вирвався. Чому Дніпро? Як вас тут зустріли? Як відчуваєте? Можна я не буду відповідати на це запитання, це буде моя маленька таємничка. Ну добре, а які у вас відчуття? Як вам люди тут інші чи ні?
Не знаю, ми мало спілкуємося з цивільним населенням зараз, але в цілому, ну, зараз ми всі українці. І всі відчувається оця єдність духу, одне коріння, що в Києві, що, не знаю, там на Вінниччині, у Львові, що в Дніпрі. Принаймні, у мене не виникло якогось дисонансу, і тут якісь трьохрукі і двоголові. Ні, абсолютно такі самі класні, чемні, симпатичні люди. Дякую. Ще питання? Можливо, трошки про вашу родину, підтримує родина ваша це захоплення? Да. Співає ваш син? Мікрофон. Чи співає ці пісні ваш син? Чи так, підтримує так. родина вас? Мій шестирічний син практично на пам'ять знає, я на пам'ять не знаю всіх пісень. І от сьогодні, зараз буквально за годинку, там перший концерт у мене. Я переконаний, що я буду з аркуша читати, тому що я їх не запам'ятовую. Але родина моя знає, ну принаймні син. Відслідковує обов'язково, запитує, задає питання, а чому про це, а що це, а чому так. Ага, все, щось він там собі міркує. З моєї творчості. Але фан-клуб такий сімейний існує. В родині ви говорите українською, ви починали про це розповідати, як це відбулося? Я завжди говорю українською мовою, так. В родині була дружина була російськомовна, і син, відповідно, якийсь 100% часу проводив з нею, він теж російськомовним був. Але у зв'язку з цими подіями у нас тепер виключно україномовна. Родина і всі, і шестирічний хлопчик свідомо перейшов на українську мову. Я вам скажу більше, я десь побачив таку тезу, вона мені сподобалась, вона не популярна. І це, можливо, зараз хтось там по той бік екранів заплює і закидає мене, але я почув таку тезу, що розмовляти російською мовою зараз в Україні – це ознака низького інтелекту. І ви знаєте, я коли цю фразу почув, у мене зразу два аргументи на користь цієї фрази. Перше. Людина після подій 2014 року і лютого цього року не усвідомила, чому треба в Україні розмовляти українською мовою. І друге, людина за 30 з гаком років незалежності не спромоглась навчитись розмовляти українською мовою. От і вся відповідь. Дві тези. І насамперед ще хочу вас запитати, якщо брати глобально шоу-бізнес український, так, ми розуміємо, що до війни, в принципі, він був заповнений, ну десь там хтось ще пробивався, поодинокі випадки. Зараз? Половина зірок точно відсіялася про українських поглядів, або ті, хто просто відмовчувалися, кудись зникли. І зараз народні пісні, от такі, як ваші хіти популярні. І ще, мені здається, лишилося місце для тих, саме українських зірок, тих, хто починає співати українською. Чому саме зараз для них є величезна можливість? Почнемо з того, що прибралися всі ці квоти. Скільки там російськомовного контенту дозволяли, зараз його взагалі немає. Так, і відповідно, це, слава Богу, відкрилися двері для молодих виконавців. Я не пам'ятаю, ми якогось року проводили таке статистичне дослідження в рамках свого там шоу-бізнесової ще діяльності. Років 10, якщо не більше тому, ми нарахували в Україні тоді лише офіційно зареєстрованих там по рок-клубах тільки 1000 гуртів професійних рок-гуртів. Я вже мовчу, тобто це не одна людина, це гурт. Я собі уявляю ту кількість творчої молоді, яка хоче самовиражатись українською мовою рідною. Це круто. І зараз ми отримали є можливість. Цю можливість. Да, це дуже добре. Можливо, наостанок хотіли б щось побажати дніпрянам, українцям, військовим, цивільним, всім, кому можна. Ой, ну що вам побажати? По-перше, віри. Віри в те, що ми переможемо. Віра нас окриляє і міцнить наш дух. І, по-друге, об'єктивних причин для гарного настрою. Все, крапка. Ну, перемоги нам усім. Тримаємося і за нами правда, значить за нами перемога. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам. В наших гостях сьогодні був Тарас Буровок, підполковник ЗСУ, сценарист та автор пісні «Байрактар». Наразі Тарас у Дніпрі. Дуже класно поспілкувалися, дуже вам дякуємо. Пишіть ще, пишіть більше. Нам це заходить, нам це подобається. І приїжджайте частіше у Дніпро. Дякую за запрошення. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що були з нами.